Ласкаво просимо до кіберакадемії Trend Micro, де ви зможете навчитися всього необхідного для безпечного та приємного користування інтернетом. У цьому розділі поговоримо про захист інформації. Безпека в інтернеті означає, що всі ваші особисті дані, тобто ім'я, пароль, адреса, дата народження, фото тощо, надійно захищені. Якщо інформація про вас або вашу сім'ю доступна всім, хтось може спробувати вкрасти її. Кіберзлочинці вдаються до численних хитрощів, або змусити вас клікнути на потрібне їм посилання, або в інший спосіб надати особисті дані. Ось 6 порад, які допоможуть покращити захист. Перше. Використовуйте надійні паролі. Перегляньте розділ про те, якими вони повинні бути, якщо досі цього не зробили. Друге. Користуйтеся тільки добре відомими вам сайтами, застосунками та іграми. Третє. Перевірте, чи є в адресному рядку зелений замок або HTTPS. Четверте. Не клікайте дивні текстові повідомлення, особливо спливні. Хто зна, що ховається за ними насправді? П'яте. Подбайте про налаштування конфіденційності всіх застосунків та ігор. Перегляньте розділ про конфіденційність. Шосте. Попросіть дорослих встановити на ваші гаджети антивіруси. Вони чудово захищають. Отже, запам'ятайте, що ви в безпеці, якщо ви використовуєте надійні паролі, користуєтеся тільки перевіреними сайтами, застосунками та іграми, відвідуєте лише безпечні сайти HTTPS, уникаєте підозрілих повідомлень, зокрема спливних, правильно налаштували конфіденційність, маєте антивірус. Усе це допоможе вам захистити особисті дані. Щоб закріпити знання, пройдіть тест. А щоб дізнатися про кібербезпеку ще більше, переходьте до наступного розділу.